Хорошою можливістю побачити всі особливості професії та спробувати себе в ролі пожежника, поліцейського чи прикордонника нещодавно скористались школярі та студенти Хуського району. Захід на базі Закарпатського базового державного медичного коледжу був організований Хуським міськрайонним центром зайнятості. Сьогодні у нас день кар'єри, і ми запросили на цей день представників старших класів, ліцеїв, представників роботодавців і, власне, представники влади. Це все служба зайнятості зібрала, і сьогодні на цій площадці, на платформі Закарпатський базовий медичний коледж, проводимо день кар'єри. Презентуватися будуть три навчальні заклади, які готують робітничі професії – це ліцеї, Хуський професійний ліцей та Хуський професійний ліцей сфери послуг. Вони готують тих фахівців, які безпосередньо затребувані на місцевому ринку праці і яких у нас дефіцит. Це дуже хороша ініціатива, так як діти мають ознайомитися, майбутні абітурієнти мають ознайомитися можливість з професіями, з можливостями різних фахових напрямків, подивитися наочно, як це все виглядає, не тільки прочитати в газетах, десь послухати, а, як кажуть, потрогати руками, з чим, можливо, в майбутньому вони будуть мати справу. Проведення подібного заходу – хороша традиція для Хуського району і за масштабами День кар'єри – один з найбільших в області. Дуже радий, що сьогодні знайшов час і можливість бути саме у цьому місці, тому що не так часто ми заходимо у базовий медичний коледж, який оснащує і підготовляє спеціалістів майже для всієї Закарпатської області. Але радий з того, що надзвичайно велика кількість зараз тут самих різних представників різних напрямків нашого життя. Це дуже важливо, що в період, коли люди мало ознайомлені з тим, де можна знайти роботу собі в Україні, часто виїжджають, не отримуючи той чи інший напрямок, професію собі люди. Зараз випускники, які тут зібрані, майбутні випускники шкіл, мають можливість ознайомитися з цілим рядом професій, які можуть бути в Україні. Такий захід є дуже доречним, і відділ освіти, молоді та спорту Хуської районної державної адміністрації максимально сприяв у проведенні цього ярмарку кар'єри. Переконаний в тому, що кожна людина повинна отримувати належну допомогу, належний супровід для своєї профорієнтації. І переконаний в тому, що профорієнтація кожної людини повинна здійснюватися, мабуть, з дошкільного віку. Кожна людина повинна орієнтуватися на той напрямок своєї діяльності, на ту професію, до якої в неї є хист. А хто повинен вирішувати, до чого хист є у дитини? Це вихователі, вчителі, батьки. Тому такий захід у першу чергу орієнтований на випускників наших шкіл, а також випускників наших закладів профтехосвіти, коледжів, які розташовані на території Хуського району. Даний захід, я вважаю, дуже потрібний і необхідний, тому що студенти і учні шкіл не завжди знають, які в районі, в області є представлені професії, які є роботи, де можна себе застосувати. Ми насамперед приїхали з інституту, Карпатського інституту підприємництва, хочемо студентів медичного коледжу саме запросити до нас на навчання, тому що це медики, які можуть продовжити потім у нас роботу на факультеті соціальної роботи. Така ініціатива надовго запам'яталася школярам та студентам, адже можна з впевненістю сказати, що участь у подібних ярмарках кар'єр є маленьким, але суттєвим кроком до їхньої майбутньої професії.